Вітаю, час новин на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці на цю годину далі у випуску. Вийшов на навколоземну орбіту і встановив стійкий зв'язок із наземним центром управління польотами. Дніпровський супутник Січ-2-30 передав перші дані із космосу. Швидко шириться світом і має короткий інкубаційний період. Проте Дніпропетровщина поки тримається під тиском омікрону. Погралися конструктором, опинилися в операційній. За останні 3 роки в обласній дитячій лікарні втричі зросла кількість пацієнтів, які ковтають магнітні деталі іграшок. Звалище просто поблизу під'їзду. У багатоповерхівці Дніпра на вулиці Софії Ковалевської справжня сміттєва драма. І про це та інше більш детально. Дніпровський супутник передав першу інформацію з навколоземної орбіти. Ракету Falcon 9 з українським космічним апаратом на борту запустили із миса Канаверал в США ввечері 13 грудня. Він один із 105, які ракета доставила у космос. Січ-2-30 – перший український супутник, запущений за останні 10 років. Його виготовили на КБ «Південне», і він – частина місії компанії SpaceX. Подробиці далі в Олександра Тущенка. Запалювання головного двигуна, є контакт підйому. Ракета «Falcon» стартувала з мису Канаверал о 17.15 за київським часом. І вже о 18.50 на висоті 1500 кілометрів український супутник «Січ-2-30» відділився від ракети-носія. З цього часу він зайняв позицію та почав налаштування. Там є стартове польотне завдання. Він повинен включити бортовий комп'ютер, включити систему енергозабезпечення, розкрити сонячні батареї і виконувати задачі самоналагоджування. Це перший український супутник, який вийшов на орбіту за останнє десятиріччя. Він зібраний з агрегатів та механізмів виключно українського виробництва. Останній із серії «Січ» запустили у 2011 році. Він пропрацював недовго, рік із прогнозованих 5. Потім державного фінансування не було і лише 3 роки тому почалася співпраця з компанією Ілона Маска SpaceX. Коли ми вибирали средства виведення з учетом і технічних характеристик, з учетом оперативних, необхідної нам для виведення з учетом необхідної технічної підтримки, був встановлений наш вибір, ми встановили іменно на компанії SpaceX, на ракеті-носителі Falcon 9, як на одному з лідерів ринку, як на компанії, на ракеті-носителі, яка представляє найбільш технічно совершенний сервіс виведення космічних апаратів. Аби супутник Січ-2-30 потрапив на ракету, американці висунули жорсткі умови українським колегам. Було дуже мало часу. Второе, мы столкнулись с незнакомыми для нас требованиями американской компании с точки зрения жесткости нашей конструкции, с точки зрения прочности нашей конструкции. У них жесткое требование, летная модель спутника должна обязательно пройти прочностные испытания перед тем, как установить на борт ракеты «Falcon». Саме випробуваннями й займалися спеціалісти КБ «Південне» останній рік. Кажуть, супутник має пропрацювати щонайменше 3 роки. Радіація та інші фактори з часом зроблять його непридатним для роботи. Це обусловлено параметрами орбіти. Оскільки на нашому спутнику немає двигательної установки, ми в процесі експлуатації не можемо коректувати висоту орбіту. Спутник запускається на висоту 500 кілометрів від ракети «Falcon». И через определенное время он как бы опускается, высота орбиты уменьшается. И по назначению его использовать после этого трудно, поскольку снимки уже не, так сказать, не синхронизируются. Они, съемочная апаратура настроена на висоту 500 кілометрів, ну плюс-мінус в допуску. Та поки супутник працюватиме, моніторитиме для України використання земель, рослинності, лісів та водних ресурсів, а також ліквідацію наслідків стихійних лих. Окрім цього, Січ-2-30 передаватиме дані про створення інженерних споруд, а ще переміщення військової техніки та кораблів. Загалом у КБ «Південне» та Держкосмосу амбітні плани. У наступні роки збираються запустити ще 7 супутників. Відповідний законопроєкт знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».
Десятки мішків та пакетів сміття. Такий посаг привезла до свого помешкання на вулиці Софії Ковалевської 75-річна жінка. Колекцію збирала впродовж життя разом із цивільним чоловіком. Він помер кілька років тому, та виселитися з хати покійного довелося тільки днями. Син вирішив повернути батьківське житло. Тому вдова повернулася до власної квартири. Там у неї також кучугури сміття. Але свою причетність до них жінка заперечує. Мовляв, сусіди навмисне захламили її оселю, щоб виселити та викупити квартиру. Тому майно, що привезла із собою, залишила поблизу під'їзду. Щоб не вкрали, вночі вартує. Жителі будинку бідкаються. Поряд з тарганами та нестерпним сморідом живуть вже майже 20 років. Про сміттєву драму – далі Анастасія Вільхова. Це Наталія. Вона стала головним болем для усіх мешканців будинку 69 на Софії Ковалевської. Ми все время живемо, як на пороховій бучці. Нестерпний запах, таргани та антисанітарія. Та таке сусідство не за власною волею вже не один десяток років. В тому домі жили бомжі, і от вона з ними здружилася. Хоча вона нормальна, до цього була нормальним чоловіком. Коли от ми приїхали сюди в 78-му році, я тут живу, вона була нормальною жінкою, нормальна сім'я. Війна через сміття почалася ще з початку нульових. За словами сусідів, жінка зносила до квартири непотріб зі смітників, поки не забила оселю мотлухом аж до стелі. Там що хочеш є. У людей і миші, і все, що хочеш. А просто года два назад вона відкрила форточку, у нього голубі в квартирі жили. Зимою і літом. І коли їй говорили, я говорю, Наташ, ну що ти робиш? Вони ж какають, обкакують все. Вона говорить, це божа птиця, пусть вона живе. Та Наталія заперечує свою причетність до смітника у хаті. Це сміття не моє, я його не приносив. Запевняє, це все сусіди. Вони навмисне перетворили її квартиру на смітник, аби виселити жінку. Коли я відкрила двері, я ужаснулася. Сюди нанесли абсолютно там страшне. Тому що мені треба винести все, а потім занести. Хочете, підіть подивіться, я вам відкрию двері. Та її власне житло – не єдиний пункт сміттєзбору. Майже 16 років тому вона зустріла Віктора, переїхала до нього та почала зносити непотріб на Калинову 100А. Він алкаш, ніде не працював, возив, водив собі таких подобних, щоб кормили. І не одна вже померла це розпечення, а це привів послідню. Хороший чоловік Пелена, за ним ухажувала. Все время ми спілкувалися. Місті кофе пили, місті гуляли. Разом із брудом пара копичила й борги за квартиру. Наразі борг за комуналку майже 40 тисяч гривень. І це тільки за квартиру чоловіка. Ще 44 тисячі треба сплатити за квартиру самої Наталі. І там люди, вони як приходили, вони казали, ми вже сил немає. Шукаємо, щоб платила ж за хату. А вона не ні тут, ні там. Отак. Хитра. Вона всім сочувствує, вона всім допомагає. У неї перед цим було 20 штук котів. Прожили Віктор з Наталією з десяток років, аж допоки Віктор не пішов на той світ. Ми прожили з ним 13 років. От, я його доглядала, от, у нього була гангрена, от, і він помер. Оце 4 роки тому назад. Та з'їжджати з квартири покійного вдова не поспішала. Ну, я ждала хазяїнів, хто забере ту квартиру, розумієте? Тепер же, коли син Віктора вирішив повернути собі батьківське житло, жінка разом із нажитими скарбами змушена повернутися до власної хати. Та складати майно немає куди, у квартирі просто немає місця. Речі довелося залишити поряд із під'їздом, а щоб не вкрали, стереже. Вона вигрузила от цієї ночі сьогодні, сиділа на стульчик і ночувала, охраняла. Де вона зараз, ми не знаємо. Пошла где-то, а квартиру она не может занести, там в квартиру дверь не откроешь, там вот так, возле двери, там все вот таким точно заложено. Я измучена, 3 ночи я не спала и всю ніч я спала вот там на первом этажу, в этом кресле. Голова ЖБК у розпачі. Каже, планують писати заяву до поліції. Если она не примет никаких мер, я тогда беру КамАЗ, загружаю туда мусор и вивожу его на свалку. Звертатися до поліції та міської влади – це єдине, що законно можуть робити мешканці в таких випадках, кажуть юристи. Та за порушення санітарних норм порушник гігієнічного порядку матиме невеликий клопіт. Штраф – з 500 гривень. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Пер
Переважна більшість вже працюють, роботу решти налагоджують. Сайти урядових організацій, які в ніч з 13 на 14 січня атакували хакери, поступово відновлюють роботу. Про це повідомили в СБУ та зазначили. Контент на сторінках не змінили. Не було й витоку персональних даних українців. На головних сторінках ДСНС, МЗС, Мінспорту, Мінагрополітики, Кабміну – польською, російською та українською мовами хакери розмістили провокативне повідомлення і перекреслену українську символіку. У Держспецзв'язку кібератаку на сайти українських державних установ назвали найпотужнішою за 4 роки. У розслідуванні українським фахівцям допомагають міжнародні партнери. На 18 годину не працюють 10 сайтів. Водночас сторінки МОЗ, МВС, Мінсоцполітики, Мінінфраструктури, Мінцифри завантажуються без проблем. Служба безпеки України та Держспецзв'язку спільно з відповідними органами державної влади займається розслідуванням інциденту та збирає цифрові докази. Більшу частину постраждалих державних ресурсів вже відновлено, інші будуть доступні найближчим часом. Одна людина згоріла живцем, двоє отримали травми. Смертельна автотроща сталася на автошляху Знам'янка-Луганське-Зварине о пів на 9 ранку. Між селами Піщанка та Новоселівка зіткнулись рейсовий автобус та легковик. Обидві машини зайнялися. Вогнеборці, які прибули на місце ДТП, загасили полум'я. 10 пасажирів та кермувальник самостійно залишили автобус, але двох людей, у тому числі 16-річного підлітка, медики швидкої ушпиталили. Водій легковика загинув. Слідчі, які працювали на місці автотрощі, призначили низку експертиз для встановлення її причин. За попередньою інформацією, водій автомобіля ВАЗ виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з маршрутним автобусом. На момент аварії в автобусі знаходилось 10 пасажирів. Водій автомобіля ВАЗ загинув на місці. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Зараз розпочато досудове слідство. Новий рік – нові умови. У Дніпрі реконструювали приймальне відділення Дніпровської лікарні номер 4. Там капітально відремонтували кабінети і коридори, замінили комунікації та облаштували сучасні системи опалення, вентиляції та кондиціонування. Крім цього, у лікарні відтепер є цифрові рентген-апарати – стаціонарний та пересувний. Медики кажуть, тепер зможуть приймати до 200 пацієнтів щодоби. Раньше огромная диагностическая база, это рентгенологическая служба, компьютерная томография, находились на разных этажах. То есть это второй этаж, это цокольный этаж, подвал. И нашим пациентам, ургентно поступающим, приходилось перемещаться на разные этажи. Это дополнительная затрата работы сотрудников. На сегодня все наши пациенты, которые поступают ургентно, обслуживаются на территории первого этажа в рамках отделения неотложной экстренной медицинской помощи. У 2021 році реконструювали 13 приймальних відділень опорних лікарень. Це лікарні міста Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг, Покров, Нікополь, Марганець, також Новомосковськ. Тепер мешканці можуть отримувати екстрену медичну допомогу у якісно і оперативно. Один з таких об'єктів – це екстрене приймальне відділення Дніпровської міської клінічної лікарні номер 4. На даний час там сучасне обладнання. Можна отримати консультацію лікаря, можна зробити певні аналізи, процедури, відповідні обстеження. У дитячому шлунку – магніти. Цьогоріч в обласній дитячій лікарні хірурги прооперували вже двох малюків, які проковтнули магнітні кульки. Чужорідні предмети в організмі маленьких пацієнтів з конструктора антистресу. Його подарували малим на новорічні свята. Ціна іграшки – кілька сотень гривень. Та через необачне користування нею можна заплатити здоров'ям. Такі випадки не поодинокі, кажуть у медзакладі. Про наслідки, на перший погляд, нешкідливої забавки – наш наступний сюжет. Історія з магнітами в кишківнику сина Катерини Проніної почалася півроку тому. Спочатку в дитини болів живіт, потім Святослав почав різко худнути. І все це супроводжувалось нудотою. Через 4 місяці лікування вдома у Кам'янському пішли на рентген. Побачене шокувало. Думали, дитина проковтнула якусь прикрасу чи сережку. Проте виявилось, то магнітні кульки з конструктора. 16 магнітів і одна гайка. Лікарі оперували малюка тричі. Зараз Святослав лікується вже вдома. Він на дієті і їсть тільки перетерту їжу. Прогнози медиків втішні. Та те, що пережили, згадує мама хлопчика, не побажаєш і ворогу. Спайка кишечника була,
Получается, после спайки у нас через 2 дня случилась инвагинация, то, что вообще предположить они не могли, как бы. Тоже это когда кишка в кишку входит. Это тоже ужасные боли, он мучился, кричал, но это не своим криком, это очень больно. А я вообще предположить никогда не могла, у меня как бы ребенок ничего в рот никогда не брал. То есть у меня то, что инородное тело может какое-то быть, это было в самую последнюю очередь. Малюк проковтнув ось такі, на перший погляд, безгрішні магнітні кульки. Їх легко купити в магазині, і часто ці іграшки дарують дітлахам як презент. На святвечір подарували антистрес і старші доньці Владислава та Олени з Марганця. І зараз їхній менший син 5-й день у реанімації. Старша дочка положила на подоконник, видели, як він стянув, і одразу ж в рот. Тобто ми це обнаружили одразу. Тому видели, як він потім в рот, і одразу ж це було зрозуміло, що це. Тому що один той, останній, який ми бачили, він якраз і був в желудочці, а остальні всі були в кишечнику. Сказали, як антистрес, такий от антистрес у нас зараз. Магнітних кульок дворічний Єгорка проковтнув 6. Батьки помітили, як малий ковтав уже останню. Он начал часа два просто кричать сильно и выгинаться полностью. Мы не знали, чем ему помочь. Потом рвота началась сильная, такая желтая пена. Вызвали скорую, нас сразу с Марганца на Днепропетровск. Лікарі оперували Єгора з ночі до ранку. Магнітні кульки розпорошились організмом. Медики кажуть, зачасту діти проковтують магнітики не за один раз. Тому і знаходяться вони в різних частинах шлунку та кишківника. Через це злипаються стінки. Проте, чим швидше виявити, тим ефективніше лікування. В связи с тем, что длительное нахождение магнитов, нарушилась уже функция кишечника, и восстановление и период заживления у них проходит дольше. По нашему опыту, когда мы стали сталкиваться, наиболее количество магнитов, которые мы находили, было и 28 штук. Мы можем вот оперировать от 5 до 8 детей. И это ежегодно, за последние 5 лет. Руйнація тканин такими іграшковими магнітами відбувається за лічені години, зазначає Сергій Коваль. Их сила настолько велика, что вот если продемонстрировать связку непосредственно со Святославом, который находились у него 16 магнитов, с такой силой они удерживают, і здавлюють навіть тяжелу зв'язку ключей. Магнітні конструктори, батьки потерпілих малюків викинули на смітник. Така ж доля спіткала й інші іграшки з дрібними деталями. А інших закликають сторонитися таких антистресів. Взагалі це навіть не продавали, не покупали. Це дуже страшно. За останні 3 роки кількість дітей з магнітами в животі зросла втричі, кажуть в обласній дитячій лікарні. Мы видим определенное как бы, увеличение количества поступлений таких детей в периоды, когда идут праздники, когда детям дарят новые игрушки. Это нормальная ситуация для ребенка изучать то, что он первый раз видит, то, что ему интересно. Поэтому взрослые родители должны следить за детьми. Мы бы рекомендовали всем родителям в случае, когда они видят необоснованную клинику, повышенное выделение слюноотделения, саливация, так называемое, затруднение дыхания. И возраст ребенка соответствует до 7 лет. Лучше обратиться в нам лечебное учреждение, на приемный покой, в любое время дня и ночи. Это круглосуточная служба. Наглядати за дітьми, а за можливості взагалі не купувати іграшки з дрібними деталями, магнітиками та батарейками. Ні своїй дитині, ні на подарунок. Ось як вберегтися від того жахіття, яке принесла забавка героям нашого сюжету. Все буде добре, да? Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Знову пожовтіла. Херсонщина залишила помаранчеву зону епіднебезпеки, і тепер там лише 2 області – Сумська та Івано-Франківська. Такі дані оприлюднило 14 січня Міністерство охорони здоров'я. Експерти кажуть, на Івано-Франківщині 2-й день, а на Сумщині 3-й день поспіль перевищено коефіцієнт виявлення нових випадків зараження коронавірусом. А в Україні 2-й день фіксують понад 10 тисяч інфікованих. Ушпиталили майже 1700 пацієнтів. Фахівці кажуть, щодня в країні поступово зростає число хворих, натомість кількість тих, хто одужав, меншає. Ледь не єдина в місті. У 57-й школі Дніпра з'явилась нова спортивна зала для занять із дзюдо. Її відкрили за підтримки президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка. Чи всім учням підкорило східне бойове мистецтво – дивіться далі. На татамі виходять 5-класники 57-ї школи Дніпра. За розкладом у них фізкультура, а саме заняття із дзюдо. Спершу розминка, аби розігріти м'язи. По хлопку стати в стійку борця і сказати «Я». Я! Добре, прямо ще раз.
тренування із дзюдо в цій школі відтепер проходять в оновленій та просторій спортивній залі. За підтримки президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка, приміщення облаштували спеціально для занять японським єдиноборством. Замінили освітлення, закупили інвентар та найголовніше постелили нові татамі. Адже у дзюдо традиційно борються босоніж. Цей зал оновлений. Цей зал існує з 2011 року і потребував уже нашої уваги. Дітям дуже тут зручно, затишно, з'явився новий спортивний інвентар. Тому ми дуже раді і вдячні керівникам Федерації дзюдо за таку підтримку цього чудового виду спорту. Уроки з дзюдо у шкільній програмі п'ятикласників обов'язковий, як математика чи література. Рік тому вчитель фізкультури Олег Баранов обрав цей вид спорту, аби діти опанували головні принципи філософії дзюдо – самодисципліну, наполегливість та далекоглядність. Тож символічно першими освоюють мистецтво дзюдо учні програми «Інтелект України». Максиму 10 років. У дзюдо малий лише місяць, проте вже вивчив елементи страхування від удару та робить перевороти. Я займаюся вже місяць і це дуже класно. Ти навчаєшся дзюдо, ти навчаєшся броскам та самозахисту. Розвінчують гендерні стереотипи юні дзюдоїстки. Взагалі дзюдо – це не тільки чоловічий вид спорту, це ще й жіночий вид спорту. Це як саморозвивання, підтримання фізичної підготовки теж. Мені це подобається. Учні вивчали дзюдо 18 тижнів, дітям дуже сподобалося, для них було щось нове, і весь урок діти рухаються. Вони можуть там робити кувирки, там ми почали вивчати страховки від падіння. 57-ма школа – ледь не єдина у Дніпрі з такими сучасними умовами для занять японським єдиноборством. Ба більше, займатися дзюдо сюди приходять і учні з інших шкіл. Удачний експеримент, отличний зал вийшов і отличний інвентар. Саме головне, знаєте, в чому? Це в кого вкладувати гроші. Якщо люди хочуть, у людей є якісь начальні багажі, з якими можна працювати. Перейняти досвід Дніпра та впровадити дзюдо у шкільну програму вже планують навчальні заклади в Сумах та Запоріжжі, діляться у федерації. А тренери 57-ї школи обіцяють навчити навичкам дзюдо всіх учнів закладу. Ольга Величко, Сергій Макаров та Костянтин Комих. Open News, телеканал «Відкритий». Невеликий мокрий сніг та коливання температури. Такі прогнози на найближчі дні озвучив у прес-центрі відкритого керівник регіонального центру гідрометеорології. Стовпчик термометра показуватиме від мінус 6 до плюс 2 градусів. Метеорологи кажуть, обережними слід бути як водіям, так і пішоходам, бо дороги поступово вкриває ожеледиця. Крім того, погода вже за кілька тижнів може зіпсувати південний циклон, що принесе морози та сильний вітер. Водночас, говорять синоптики, навряд чи нас чекає надто низька температура. Адже ми наближаємося до європейської зими, а справжня зима в Україні була понад 30 років тому. Тоді стовпчик термометра показував 34 градуси нижче нуля. Великих морозів не очікують і на водохреще. На водохреще температури дещо нижчі будуть, там теж значних морозів ми не очікуємо, принаймні попередньо. Температура вночі там мінус 5, мінус 7, в день біля нуля, незначний мінус. Про те, чи буде вітер, зазвичай ми даємо прогноз вітру 7-12 метрів за секунду кожен день. Тобто, в принципі, чи буде штормовий вітер більше 15 метрів за секунду, будемо знати там за 1-2 доби, якщо буде переміщення якихось змін синоптичних процесів. От на сьогодні ми прогнозували сильний вітер і ожеледицю, випадання опадів змішаного характеру в зв'язку з переміщенням теплої, вологої повітряної маси з Атлантики. На цю годину в мене все. Бажаємо вдалого завершення п'ятниці та гарних вихідних. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим і бережіть себе!